привіт! Мене звати Ролік, я боєць полка Азов Київ. Сьогодні нам необхідно вміти вбивати русню в максимально великій кількості. Саме тому ми вирішили записати серію навчальних відео. Сьогодні у нас РПГ-75 чеського виробництва. Зараз я покажу вам, як привести його до бойового положення. Для початку знімаємо кришку, нажимаємо на кнопку, витягуємо резинку. У нас з'явилось прицільне пристосування. Повертаємо, втягуємо, закриваємо. Висмикуємо запобіжну нитку, і в нас під нею з'являється кнопка. Прицілюємося, вистріл. Об'єктивна робоча дальність його 300 метрів. Використовується для ураження легкоброньованої техніки. Постріл бажано проводити не в закритому приміщенні і щоб ззаду не було нікого в радіусі 20 метрів. Після використання тубус просто викинути. На черзі у нас РПГ іспанського виробництва С-90. Використовується для ураження легкоброньованої техніки, також танків, в бічні зони та в керму. Іспанський РПГ С-90. Спочатку знімаємо стрічку. Знімаємо захист оптики. Знімаємо стрічку. Знімаємо захисну кришку. Знімаємо. Зводимо запобіжник постріл. Після використання тубус викидаємо. Далі у нас шведський РПГ ЄТ-4. Для того, щоб провести його бойове положення, відкидаємо ручку, плечовий упор, знімаємо транспортувальну чеку, відкрити прицільні засоби, зводимо ручку, витискаємо запобіжник, приціл, постріл. Використовується для ураження легкоброньованої техніки та танків. Якщо ви хочете більше корисної інформації,